Безпека понад усе у Жроці вже відчули переваги системи відеонагляду, яка дозволяє виявити та ідентифікувати порушників громадського порядку. Наразі відеоспостереження ведеться у громадських місцях, місцях загального користування за паркуванням автівок, на дорогах та об'єктах благоустрою. Проте не всі проблемні зони міста охоплені системою. Потреба установлення додаткових камер очевидна. По городу треба камери. Як думаєте, для чого? Для того, щоб не смітили по городу. То хороше діло. Так. Камери – це хороше діло. Щоб менше було всяких бід і так далі. Звісно, доцільно. У нас хуліганів дуже багато, які портять, в частності, от в горчичному пасажі, отривають зонтики. Все-таки ми їх ставили. Красота для міста. Много всякого хуліганів. Ставте. Загалом 270 камер, з яких 50 – для розпізнавання номерних знаків та 20 камер – для розпізнавання за рисами обличчя, підключно до системи відеоспостереження Ужгорода. Місця визначалися робочою групою. Робочу групу входять правоохоронні органи, Служба безпеки України, а також муніципальні служби. Тобто муніципальна варта і працівники міської ради. Визначаються місця найбільш масового скупчення людей, громадський простір, де знімається, і також з урахуванням листів від правоохоронних органів. Система у нас так підібрана і взагалі погоджена з головним управлінням Національної поліції, з обласною радою, щоб у нас була однотипна система, камери одного типу, щоб вони могли підключатися в їхню систему, а також аналітику, бо наразі планується все інтегрувати, щоб була одна всеукраїнська система. 5-10 звернень правоохоронців щодня поступає до відділу відеоспостереження міської ради, каже Сергій Гувало. Поліціянти також підтверджують ефективність системи відеонагляду. Цілодобовий онлайн-доступ до камер пришвидшує оперативну роботу. Кількість розкриття злочинів зросла. Наявність камер відеоспостереження є дуже важливою, оскільки воно допомагає набагато оперативніше реагувати на події, щодо розкриття злочинів. Якщо камери зафіксували цю подію, як вона саме відбувалася, хто саме її вчинив, це вже дозволяє оперативникам набагато швидше встановити особу і відповідно затримати і притягнути до відповідальності за скоєне. Дозволяє нам оперативно реагувати на правопорушення. Тобто в нас є відділ, є відповідні працівники, які цілодобово стежать за оперативною обстановкою в місті, так само і в всій області. Ще понад півсотні відеокамер планують закупити і встановити в Ужгороді. 17 з них на розпізнавання номерних знаків і 35 – оглядових. Адже система відеоспостереження оправдує усі витрати з бюджету міста. Тож програму «Безпечне місто Ужгород» підтримують і будуть розвивати заради безпеки містян. Популярно вже давно в Європі працює. Я кілька років тому був в Будапешті, бачив, як працює така система «Безпечне місто Будапешт» в столиці Угорщини. І в Україні, і в Угорщині після встановлення цих камер виросла кількість розкритих злочинів. Я сподіваюся, що додаткові камери зроблять роботу поліції ще легшою, і місто стане наше безпечнішим. Нові камери будуть встановлені у мікрорайоні БАМ біля громадських проєктів, біля третьої школи. По вулиці Лермонтова цілий квартал буде охоплено відеоспостереженням. А також на перехрестях, парках, зокрема у Боздужському скверах, 6 камер заплановано на стадіон «Авангард», а також на пішохідному мості. На засіданні виконавчого комітету ми прийняли програму «Безпечне місто Ужгород». Загальна кошторисна вартість цієї програми – це 10 мільйонів гривень. Це по 2,5 мільйони гривень на 4 роки. Якість така, що вона розпізнає вже як обличчя, так і розпізнає номерний знак. Це ми вже тільки купляємо такі високої роздільної здатності камери, що вони не тільки просто були як оглядові для спостереження, іменно вони би конкретно використовувати їх для роботи. Ці кошти входять і серверне обладнання, прокладка нових ліній, оптоволокно, обслуговування тих камер, тому що, звичайно, щось виходить з ладу, щось треба там доукомплектувати. Це звичайно така повсякденна робота. До 400 камер планують розширити поступову систему відеоспостереження, запевнив міський голова. Проект «Безпечне місто Ужгород» на 2023-2026 роки буде подано на розгляд депутатів Ужгородської міської ради на черговій сесії 31 серпня.